Навчальний тренінг проходив на базі Бердянської гімназії «Сузір'я» для вчителів, які вже читали та продовжать викладання предмету громадянська освіта наступного навчального року. Наталя Богомолова, викладач Запорізького інституту післядипломної освіти, привезла з собою теоретичні та практичні наробки. За її думкою, сучасність дає свій виклик освітянам. Зараз є певні виклики освіти для демократичного громадянства в різних країнах. І тому дійшли висновків, що потрібно навчати демократичному громадянству, щоб наші випускники шкіл якраз і відповідали тим вимогам до сучасної людини бути активним громадянином. Обласний інститут післядипломної освіти проводив певні дослідження серед школярів і отримав не досить райдужні висновки. Наші старшокласники не пов'язують саме своє громадянство із навіть майбутнім в Україні. Вони не пов'язують участь в своїх процесах державотворення. Того, щоб ми не отримали у майбутньому такої перспективи, що не буде кому вибирати і кого обирати, ми маємо навчати тут, зараз і сьогодні. Під час тренінгу вчителі отримали можливість опанувати спеціалізований курс, який має зовсім нові підрозділи. Наприклад, у темі «Соціокультура» обговорюються молодіжні субкультури. У темі добробуту включено основи економічних знань. Є сучасні розділи, які стосуються інтернету та медійної грамотності. Під час зустрічі учасники тренінгу отримали завдання, як розв'язати конфліктну ситуацію щодо роз'єднання громад. Потрібно об'єднувати роз'єднані громади. Якщо ми беремо зжати, стиснути кулак, то це буде більша міць, більша перевага, сила. І якщо ми роз'єднаємо, все це у нас зникає. Конфлікт, який роз'єднує, він приводить до ефекту лебідь, рак і щука. Якщо їх об'єднати, дві громади з різними концепціями, то що ми зруйнуємо дві громади? Був район, наприклад, Бердянський, стали багато громад. Для чого це? Тобто, щоб краще розвиватися, краще свою стратегію впроваджувати в життя. Тож, поки школярі на канікулах, педагоги не втрачають часу та навчаються. За словами тренера Наталії Богомолової, бердянським учням повезло з викладачами курсу «Громадянська освіта». І вона залишилася задоволеною співпрацею з колегами з Бердянська. Потужний ресурс, класні педагоги. Я вважаю, що вашим дітям пощастило, тому що вони активні, позитивні і прагнуть знань.